Хвилиною мовчання вшанували полеглих воїнів України, зареєструвалися та приступили до роботи. Вечорову 33-ю сесію Ужгородської міської ради 8-го скликання оголошую відкритою. У залі 24 депутати. На порядку денному позачергової сесії Ужгородської міської ради одне питання. На минулому засіданні депутати міської ради передали у власність земельну ділянку для будівництва та обслуговування житлового будинку. Та, як виявилося, рішення прийняли усупереч законодавству. Даний проект рішення було підготовлено на основі рішення суду. Рішення суду було зобов'язано Ужгородську міську раду повторно розглянути. Не передати, а повторно розглянути. В зв'язку з цим, після прийняття рішення, нами теж було подано зауваження. Зауваження підтримано управлінням правового забезпечення і накладено було призупинення пункту рішення, яке стосувалося затвердження даного проєкту. Під час дії воєнного стану безоплатна передача земель державної комунальної власності у приватну власність заборонена. Тому рішення, яке підтримали депутати на минулій сесії Ужгородської міської ради, суперечить вимогам Земельного кодексу України. Своїм правом на вето довелося скористатися міському голові. Ну і було прийнято рішення про зупинку дії рішення сесії міської ради про надання земельної ділянки по вулиці Миколи Бабіка у власність громадянину. Так, це було у нас судове рішення, але в зв'язку з тим зараз діє воєнний стан, і зараз на період цієї дії в нас діє заборона на відчуження земельних ділянок, які є вільними, і їх передача безоплатну власність. Тому ми сьогодні зібралися, щоб підтвердити накладене мною вето і відмінити це рішення. Ну а вже завтра зберуться на черговому засіданні виконавчого комітету міської ради.